Політика ЮА на каналі Рада. Вітаю. Обговорюємо політичну ситуацію у суспільстві. Гостем нашого ефіру є політичний експерт Валерій Димов. Пане Валерію, я вітаю вас у нашому ефірі. Добрий день. Існує на сьогодні досі невирішеною проблема з початком опалювального сезону в деяких регіонах України при мінусовій температурі на дворі. Досі в дитячих садках, у школах, у будинках людей немає тепла. Влада перекладає цю проблему на місцеву владу, а місцева влада не може сьогодні вирішити це питання власноруч. Що ж відбувається? І що треба робити? Розуміло, що в нас ж, знаєте, відповідності з присів'ям, у перемоги багато батьків, а поразка завжди сирота. Завжди є можливість плюси взяти собі, а мінуси покласти на когось. Оця боротьба між безвідповідальностями зараз спостерігається в тому числі і в тих подіях, які ми бачимо там в Кривому Розі, в інших містах і містечках. Насправді, дійсно, це компетенція місцевої влади, але коли ми з вами неодноразово говорили про децентралізацію, так звану, то ми говорили про те, чи готова місцева влада брати на себе відповідальність. Децентралізація саме це і передбачає. Гроші, зрозуміло, що, скажімо так, можна використовувати, і вони часто густо так використовують, а відповідальність на себе брати за використання цих грошей вони би не хотіли. Тому тут проблема такого транзитного стану і нашого суспільства, і певною мірою, як це відбувається також між різними гілками влади. Ми бачимо і будемо, очевидно, з вами говорити, там, виконавча влада, законодавча влада. Ми бачимо зараз, яким чином місцева влада. Знаєте, я от народився, виріс в Миколаєві, і в якості прикладу наведу, у нас був такий мер. Я вже був в Києві, звичайно, але цей мер завжди перед виборами піднімав питання української мови, верніше російською мовою. Я должен говорити на російському язикі і боровся з НАТО. А за дороги, за комунікації, за асфальт в Миколаєві і за каналізацію. Зрозуміло, що це питання не було на його порядку денному. Ми з вами були свідками виборів і говорили з вами про те, що влада звикла, місцева влада звикла говорити про те, що от вони могли б, але МКІП грошей не дає. Зараз є гроші, але вони не звикли їх використовувати. Тому певною мірою рудіменти етивізму старого способу ухвалення рішень, коли все забирає центральна влада, а потім розподіляє так, як, скажімо, цьому дам, а цьому не дам, а потім дам, якщо він буде робити те, що я захочу, вони зараз насправді і спостерігаються нам. А місцева влада, відповідно, також виходила з принципів лояльності, а не з того, яким чином використовувати зібрані на місцях тобою гроші. Тому тут певною мірою є такі речі. Те, що люди насправді там палять шини або примушують владу. Люди готові перекривати дороги. Ну, їх можна зрозуміти, пане Валерію. Я розумію, але і я про це і кажу. Це дійсно тиск, яким чином люди, якщо їх не чують, якщо їх не бачать їхні проблеми, яким чином вони діють. Я проти такого роду способу тиску на владу, але якщо влада часто не розуміє іншого способу, то не виправдовуючи, але маємо розуміти цих людей. Пане Валерію, згідно постанови урядової, власне, місцеві облгази можуть відключати тепло у разі перевищення граничного об'єму боргів. А от, власне, що робити в такій ситуації? Чи потрібно 100% керуватися цією постановою, чи відступити у тому випадку, коли ми бачимо, що цілі міста і досі залишаються без опалення? Мені складно зараз говорити про те, що не треба виконувати, скажімо, закони, якісь постанови. Але зрозуміло, що треба виходити з того, якби я розумію, що це як це звучить зараз для тих, хто нас дивиться, але треба виходити все ж таки з того, щоб діти були в дитячих садочках і школах обігріті, щоб ми не отримали того, що, пам'ятаєте, було в Волчевську. Тому що якщо не робити, то можуть бути катастрофи такого роду техногенного характеру, тому що ці труби будуть лопатись, тому що будуть, можливо, морози, а там ще не буде пілотованих інфраструктур. Тому треба виходити насправді з того, щоб, виконуючи дійсно нормативи, постанови і закони, але все ж таки думати насамперед про людей, тим більше, що місцева влада, вибачте за такий термін, на люфтах вміє працювати. Там, де можна не виконувати, вони не виконують.
треба все ж таки брати на себе відповідальність, в тому числі, якщо ти порушуєш якийсь законодавство, але якщо тебе люди розуміють, що ти порушив, то, можливо, це буде легітимне порушення. Пам'ятаєте, на прикладі Києва, як довго не могли вирішити питання із гарячою водою, з опаленням, потім все ж таки уряд допоміг розібратися місцевій владі. Як бути от в таких випадках? Чи має уряд втрутитися в ці питання? Ну, дивіться, з іншого боку, а якщо такий прецедент складений, то можна у всіх містах, де мер захоче боротися з Києвом, або там з популярними людьми, як їм здається, там, в Нафтогазі, ми не будемо зараз піднімати це питання, яким чином. Ну, тут головне, що місцеве населення в заручниках будуть, не залишилося. Будуть переформатовувати всупереч законодавчу, робити перші підприємства там банкрутами, робити іншого суб'єкта, тобто суб'єкта да, туди класти борги, а сюди переводити активи, а потім тримати людей без води, показуючи, що винен хтось, а не він, а потім уряд буде втручатися, то вибачте, що тоді буде і з бюджетом, і з нашими з вами грошима. Коли ми кажемо, уряд допоміг, то ми забуваємо про те, що казала Маргарет Тетчер, що у урядів немає своїх грошей. Це гроші платників податків. Тому, коли ми говоримо про уряд допоміг, це з наших з вами грошей, зібраних з усієї України, допомогли одному регіону, інший регіон скаже, а, мінуточку, мені також треба допомогти. Ми будемо таким чином допомагати, а, вибачте, це ж не якесь лоскутне ковдра, український бюджет. Тому все ж таки треба діяти, отут я наполягаю на тому, що тут треба виконувати закони, відповідно до закону. Вони мали це вирішувати ну, таким чином, я маю кажу, Нафтогаз і КМДА мали вирішувати в законний спосіб, якщо не подобається йти до суду. Зрозуміло, що коли поставили киян, вибачте, на такого роду запобіжник, коли переважна більшість мешканців Києва не мала гарячої води і показували, хто винен, це, можливо, додає плюси місцевій владі, але насправді в майбутньому це делегітимізує спосіб ухвалення рішень. Тому що якщо ми говоримо таким чином, а якщо може так порушувати, то зрозуміло, що хтось буде говорити Б. Я думаю, що це було скоріше безпрецедентним прецедентом. Треба насправді вирішувати це питання в зовсім інший спосіб. Але нагадаю ще нашим глядачам, що ті люди, які не отримували гарячої води, потім отримали платіжки. Де навіть ті, які не були в Києві, я знаю таких людей, все одно отримали в платіжках 300 гривень за газ, які вони нібито споживали, гріючи нібито воду, яку мала підігрівати все ж таки зовсім тобто інша структура. Всіх, тому все одно вони 300 гривень отримали від людей і свої гроші, ті люди, які ну, певну міру, заробляють на такого роду оборудках, думаю, що на свої гроші вони отримали. І тут я кажу, що треба громадянам тиснути на такого роду владу, які таким чином, скажімо так, за їх рахунок використовує цих самих тих людей для того, щоб ну, мати якісь політичні зиски і інтереси. Ну, а загалом, от з приводу боргів, цих мільйонних боргів, звідки вони беруться? Не платять, не сплачують люди, не сплачують посередники. Хто, власне, винен? Я, знаєте, ви подивіться, кому належать облгази, кому належать обленерго. Насправді люди переважно більшість платять. Але якщо вони зараз дивляться передачу, якщо вони читають ті новини і бачать ті борги, які їм кажуть, що заборгували певною мірою там ті обленерго там, або ті посередники, як ви правильно зауважили, то вони не мотивовані сплачувати. Тобто вони кажуть, я плачу. А оце, бачите, мільярді, багатомільярдні гроші, це хтось не платить, я також не буду платити. Тому, коли я кажу про безпрецедентні прецеденти, я кажу, що це загрозливі прецеденти в майбутньому, тому що треба платити, але за ті послуги, які тобі надаються, а не ті послуги, які вважаються, що тобі надали. Тому треба платити ті гроші, які насправді ти, скажімо так, за отримані послуги, і не сплачувати ті грошей, послуги, які ти не отримав. Тому, думаю, часто-густо треба відділяти зерна від полови, відділяти, бачити, де дійсно борги, а там, де гроші належать тим олігархам, яких ми бачимо в українському парламенті, або ми бачимо їх представників в українському парламенті. Думаю, що, можливо, мало хто знає, але нагадаю, що частина, я вже зараз кажу не про облгази, а про обленерго. Подивіться, будь ласка, кому належить обленерго. Частина з них належить, наприклад, Лужниківській групі, Московській, Бабакова, і досі ці гроші використовуються, в тому числі, ну, скажімо так, для проплати агресором тієї війни, яку він веде проти України. Тому треба наводити лад і тут.
Лад потрібно наводити і на газовому ринку. От, власне, коли буде запущено ринок газу в українському суспільстві, тоді відбудеться і конкуренція. І багато експертів говорять про те, що і на ціну на газ за рахунок цього можна буде також знизити. Що ви думаєте з приводу тих реалій газових, от, власне, підняття ціни на газ на 23,5% на вимогу Міжнародного валютного фонду? Сьогодні багато опозиційних сил, деякі опозиційні сили піаряться на цьому питанні, буцімто ціну можна знизити. І навіть запровадити мораторію Верховної Ради енергетичні ціни. Тут багато питань. Все ж таки це складна річ. Я не буду займатися популізмом. Я скажу, що я зараз приїхав в Білорусі, і я був у своєї двоюрідної сестри, і в неї не працювала батарея. Я кажу, що в тебе не працює батарея, у вас не включили опалення? Ні, каже, я її прикрутила, у нас стоїть лічильник вона на під'їзді. Економить. Тобто практично, коли було 15 градусів, я відкривав окна і двері, вікна і двері, тому що мені було спекотно. Я маю на увазі на вулиці, тому що в мене в квартирі було 25. В них є можливості, але в них в Білорусі немає свого власного газу. В нас немає. Тому тут дуже багато. 25 років кінь не валявся в реформах. Нарешті це скликання цього парламенту ухвалило рішення щодо ринку газу. Ми пам'ятаємо, як списила малася, і пам'ятаємо, хто був про це запровадження ринку газу. Це якась ті люди, які підписували меморандуми з Міжнародним валютним фондом в 2009 році щодо запровадження ринку газу і щодо імпортного паритету, і щодо того, що в Україні мають бути ринкові ціни на газ. Ці люди, очевидно, забули, як вони набирали кредити. Пам'ятаєте слова Ющенка, що набрали кредитів як сучка блох, вибачте, я цитую президента на той момент. Ми пам'ятаємо, хто були ці сучки, які набирали цих блох. Тому дуже добре пам'ятаю ці речі і не їм би говорити, оскільки Міжнародний валютний фонд, він не так вимагає того, щоб піднімали, він вимагає того, щоб відповідальні уряди в відповідальних країнах несли зобов'язання і не перекладали їх на когось іншого. Якщо вони ж не дають там Тимошенко, Порошенко, вони дають країні, вони дають владі країни. І насправді дійсно не тільки по боргах, які не брали ці уряди, треба сплачувати у 2019-2020 році, а ще нести відповідальність політичну, тому що ті брали і не виконували, а тебе вже вимагає, щоб ти виконав, а потім тобі дадуть грошей. Я вправі не довіряти вам або там нашим глядачам, якщо вони не виконували свої зобов'язання. Тому не виправдовуючи уряду, це інше питання, бо запровадження ринку газу – це не ухвалення цього закону, це імплементація цього закону в тих монопольних умовах, верніше, в тих умовах, коли монополісти собі все одно диктуватимуть. Я не думаю, що в таких умовах дійсно у нас буде зниження, якщо буде зниження на світових ринках. Поки що ціна на газ росте. Ціна на нафту падає, і ми побачили певну міру, якщо в нас є там, ну він також монополізований, але набагато менше ринок нафтопродуктів. То ми бачимо певну міру, що відкотилася там на якусь на гривню, на два, ціна на бензин. Але тут також 80% у нас надходить з Росії, з Білорусі. Але певною мірою все ж таки ринок якийсь існує. З газом цього не буде. Але ми йдемо до того, щоб дійсно, якщо ціни ростуть, вони піднімаються, і ми побачимо це платіжка. Але якщо вони падають, вибачте, то ми бачимо, маємо бачити певну міру і зниження тих цін, які люди сплачують за газ. Тому це поки що в перспективі, але я вже сказав, 25 років ми взагалі не підходили. І ті люди, які сплачували Росії, як показав Стокгольмський суд, ті гроші, які Росія казала, що ми їм винні, ті люди зараз знаходяться в парламенті. І ці люди критикують і обіцяють, що вони знизять. Хто знизить? Бойко знизить. Подивіться, будь ласка, на те, про що ми з вами говорили там 5 років назад, яким чином то були там вишки Бойко, яким чином інші речі відбувалися. Тому вони не знизять, тому що вони заробили ці мільярди, за які вони купили засоби масової інформації, які дурять зараз голову громадянам. Ну і загалом ціни на газ ростуть, в перспективі, можливо, вони зростуть ще, хоча Гройсман каже, що до кінця цього опалювального сезону він не допустить підвищення ціни на газ. Ну і разом з ціною на газ зростає кількість субсидіантів Порошенко, де, власне, і Гройсман говорить про те, що всі родини, яким потрібна допомога держави, аби сплачувати високі тарифи за газ та тепло, допоможуть цим родинам все ж таки субсидіями. Закладено в проект бюджету 55 мільярдів. Чи вистачить цієї суми на всіх? Адже зрозуміло, що кількість субсидіантів збільшиться після такої ціни на газ. Думаю, треба виконувати бюджет. І чи вдасться прописати збільшення видатків на субсидію у проєкті бюджету на наступний рік? Думаю, що треба правильно порахувати і сплачувати субсидії, аби люди, ті люди, які потребують цього, насамперед, я на цьому наголошую, які потребують цього, щоб вони не відчули такого роду збільшення
ціни на газ і відповідно на тарифи на енергозабезпечення і на інші речі. Тому думаю, що ці гроші мають бути закладені, мають бути сплачені. Але я хотів би, щоб ці гроші знов таки не отримували. Насправді це ж не люди отримують, не отримували ті самі продавці газу в Україні. Щоб ми все ж таки, коли ми там говоримо про ринок, щоб у нас не було базару, на якому є дві людини, які там торгують газом. Тому думаю, що тут багато питань ми зараз зачіпаємо. Якщо Порошенко і Гройсман кажуть, що не допустять, вони мають не допустити підвищення тарифів. Ну, принаймні, те, що я бачив в меморандумах Міжнародним валютним фондом, там наголошено про те, що наступне підвищення ціни воно буде, але вже з наступного опалювального сезону. Можливо, але ще раз хочу сказати, я б хотів би, щоб все ж таки була ці гроші не йшли монополістам, тому що вони все ж таки, повірте, свої гроші заробляють. Треба дійсно, якщо ми говоримо про те, що мають люди не відчувати цього, що це саме люди мають не відчувати. Бо олігархи насправді у нас дуже добре живуть. Подивіться, вони не падають з цих вершин списків Форбсу або Блумберга. Вони свої гроші, вони свої мільярди заробляють. І тут, думаю, дуже багато питань, але ми просто зараз не окреслимо в цій передачі. Ну так чи інакше, планують народні депутати Верховна Рада схвалити проект бюджету в цілому вже наступного тижня, 20 листопада, як сказав український спікер Андрій Парубій. Наскільки реально, що це відбудеться уже в цьому місяці, адже всі розраховують на те, аби отримати черговий транш МВФ до кінця цього року. Думаю, що певну міру спекуляції будуть, але ми з вами ж не будемо йти на поводу такого роду спекуляцій. Скажу так, зараз можна критикувати владу, але скажу, що вже 2 роки подаються вчасно проекти бюджету, відповідно, з регламентом і з законодавством. Думаю, що насправді списи ламатимуться, ми побачимо багато що, але Гройсман демонструє, знаєте, ну принаймні він демонструє в такому роду бюрократичному аспекті, виконує те, що прописано в законах, і певною мірою ми побачили, як в минулому році, не дивлячись на те, що багато хто говорив, що проект бюджету знов черговий раз бюджет буде ухвалений під олів'є, але ми побачили, що він був ухвалений вчасно. Яким чином це вдається, ми зараз не будемо з вами говорити. Просто нагадаю, що одна з депутатських фракцій говорила про те, що там скоріше Дунай піде проти течії, аніж вони проголосують, але вони проголосували. Тому тут, знаєте, ціна питання, я хотів би, щоб вона була занадто високою, тому що якщо ціною голосів тих чи інших депутатів або тих чи інших фракцій будуть знову таки ті бюджети, бюджетні гроші, наші з вами гроші, які будуть йти в регіони для того, щоб там будувалася нібито дорога від Литвина, нібито церква від Деркача, яким чином ці гроші будуть спрямовуватись на певну міру на апетити тих кланів, представники яких представлені в українському парламенті для того, щоб їх фракція або група проголосувала. Я би хотів все ж таки, щоб ми мали більші прозорі процеси ухвалення рішень. Думаю, що голоси будуть, думаю, що бюджет буде ухвалений, але ціна питання залишається на превеликий жаль дуже високою. Пане Валерію, а з приводу власних газових перспектив, міністр енергетики Сполучених Штатів перебуває в Україні. І він заявляє про те, що Україна може стати Техасом для Європи. І загалом в Сполучених Штатах Україну вважають державою з великим потенціалом у сфері енергетики. На що можна розраховувати? Про які перспективи мова йде? Про видобування скрапленого газу в Україні? Скраплений газ ми можемо отримувати. Ви пам'ятаєте, як Каськів у нас хотів разом з іспанським інструктором лижним побудувати термінал для прийому скрапленого газу, але це великі проблеми поки що. Але ринок європейський диверсифіковується. Недавно польська компанія підписала з американцями 20-річний контракт на постачання газу. Ми можемо там також отримувати, ми можемо втрутитися в інші процеси. Насправді йдеться про, скоріше, той газ, який може знаходитися, поклади газу, якось у нас може знаходитись в санцевому газі, як так званий, який створив цю революцію. Зараз ми бачимо плоди санцевого газу, санцевої нафти, які видобуває Америка. Вона практично є на сьогоднішній день першим експортером у світі. Тому є ринки Катару, є ринки Іраку, є багато інших можливостей диверсифіковувати, утримувати в Україні дійсно справжній ринок газу, а не тільки залежати від російського газу, навіть якщо він йде реверсом зі Словаччини або Угорщини. Ми говоримо про те, що Україна має значний потенціал. Я б хотів, щоб за словами міністра енергетики США були і багатомільярдні інвестиції. Тут же все ж таки питання не тільки залежить від американців, а від того клімату, який створений для інвесторів в Україні. Інвестор не буде йти в країну, де високий рівень корупції. Інвестор не буде в країну, де суд може забрати майно у будь-якого інвестора. Тому тут питання
набагато складніше. І я хотів би, щоб Україна не тільки була Техасом, скоріше я хотів би, щоб вона була Каліфорнією. Скоріше я хотів би, щоб нові технології силіконової доліни запроваджувалися в Україні, тому що не тільки в газі, а тільки в нафту у нас потенціал. Думаю, що насправді економіка майбутнього вона буде набагато менше залежати від покладів, вона буде набагато більше залежати від людини і її спроможності. Тут нам треба не втрачати те, що в нас є. Тут нам треба робити таким чином, щоб наші інженери і наші айтішники не їхали з країни. Тут нам треба багато чого зробити, але дійсно перспективи в Україні є. І ці перспективи все ж таки залежать не так від американців, а все ж таки від українців. Ну і вибори в Ордло, 40 країн на засіданні ОБСЄ засудили ці незаконні, недійсні вибори. Власне, на вашу думку, як це вплине на сам тепер мінський процес? Я взагалі слово вибори не вживаю. Я вважаю, що це було призначення через примус людей, які проживають на окупованих територіях, окупантом призначення такого роду гауляйтерів окупованих територій. Тому навіть, я не знаю, хто підтримав такого роду процеси, які Росія називає виборами. Я не буду говорити навіть прізвища тих людей, які були призначені окупантом на окупованих територіях. Я буду говорити про те, що один з них нібито від Суркова, інший від Козака. Тому насправді, яким чином там, знаєте, Москва призначає собі гауляйтерів, нас вами не має дуже цікавити. Це повні порушення мінського процесу. Той, хто був учасником такого роду призначення, має бути в майбутньому нести кримінальну відповідальність у відповідності з українським законодавством. До речі, США нагадали після проведення цих начебто виборів в ОРДЛО про чергові санкції, чи Європа запровадить черговий список санкцій проти Росії, проти Кремля? Розумієте, в чому питання? Питання в тому, що дуже складно, чому Путін нахабніє? Тому що дуже складно, враховуючи ситуацію, яка складається, тримати єдність Європи, враховуючи те, що вони там пробивають бреші там з, скажімо так, з тими, хто залежить від них, йобіки різні там угорські, з тими, хто залежить від них серед італійських популістів. Ми бачимо, як Австрія запрошувала Путіна, міністр закордонних справ, але зараз Австрія також в зв'язку з шпигунським скандалом певною мірою охолоджує свої стосунки з Росією. Ми бачимо, цікаво, чи охолодить стосовно Північного потоку 2 Австрія стосунки з Росією? Я би дуже хотів це, і тому, коли ми з вами говорили про міністра енергетики і про багатомільярдні інвестиції, я би хотів, щоб політичний тиск також був. Але канцлер Меркель, ви розумієте, в чому ситуація? Легко говорити про те, які чином там Меркель там, скажімо так, лобіює Північний потік 2, але вона залежить від своїх виборців, не від нас з вами. То там є тиск, там певну міру Росія сама будує за свої гроші. Дуже складно німцю пояснити, чому Росія за свої гроші будує те, що буде давати можливість тобі отримувати дешевший газ. Це дуже складно робити, це тисне, але Меркель вже була на Кавказі. Меркель насправді зараз намагається також диверсифікувати і вийти з цього впливу, який Трамп, як би ми не ставилися до Трампа, дійсно правильно сказав те, що Меркель і Німеччина знаходяться в заручниках Росії, купуючи російський газ і підпадаючи ще більше залежність від Росії. Тому тут складна політика, геополітика, це також нам треба окремо з вами поговорити, але насправді те, що Європі складно запроваджувати додаткові санкції, використовується Путіним для підняття ставок, для того, щоб показувати, що Європа безсила. Думаю, що Україні треба наполягати, щоб на дипломатичному фронті цієї гібридної війни, які веде Росія проти України, ми отримували все ж таки принаймні якусь реакцію. Має бути санкції для тих людей, які брали участь в такого роду псевдовиборах. Тому думаю, що запровадити, але ще раз, не санкціями виграються війни, війни виграються солдатами, які воюють за твою країну. Тому, думаю, і тут залежить все ж таки від українців. Санкції потрібні, але все ж таки політика, вона безсилою. Дякую, зрозуміло. Валерій Димов, політичний експерт, був гостем нашого ефіру. Дякую глядачам, що були разом з нами. Залишайтеся і далі на парламентському, не перемикайтесь.